У Мукачівській РДА відбулося засідання районної ради регіонального розвитку. Говорили про економічний розвиток, освіту, спорт, медицину. Перший доповідач зауважує, із проведеного аналізу випливає, що відбулося зростання у галузі промисловості. Створення нових робочих місць у районі, зросла також і кількість туристів. Окреслили і головні напрямки роботи на наступні роки. Основні перспективи, які закладаються до перспективного плану на 2019-2021 роки, вони нами окреслені Закарпатською обласною державною адміністрацією. Основними напрямками розвитку на ці роки є ремонт капітальний поточний середній доріг Мукачівського району. Також основним стратегічним напрямком є будівництво та реконструкція об'єктів соціальної сфери, зокрема йде мова про школи та дитячі садки. Роботи розпочнуть після проведення конкурсних процедур та надходження субвенції. Фінансисти зауважують, більшість видатків із бюджету спрямовуються на соціально-культурну сферу. У 2019 році ми прогнозуємо отримати майже 220 мільйонів гривень. Це більше 2018 року, десь на 15%. Також говорили і про освіту, звітували за минулі три роки. Ми дуже великі надії покладаємо на завершення будівництва Ключерківського дошкільного навчального закладу. Це і реконструкція Бобовищанського дошкільного закладу, яка планується, виготовлена вже проєктно-кошторисна документація. Ну і безумовно сподіваємося на відкриття додаткових шкільних груп у Чинадіївському дошкільному закладі, тому що на даний час, відповідно до статистики, це приблизно 200 учнів, 200 дітей не охоплено дошкільною освітою, із них 23 дітей – це старшого дошкільного віку. Про якість надання первинної медико-санітарної допомоги району звітувала Вікторія Лані. За її словами, реформу першої ланки медицини продовжують у 2019 році на півроку через відсутність повного декларування населення у сімейних лікарів. На сьогоднішній день в Мукачівському районі підписано 60 тисяч декларацій. По статистиці обласної утриманого населення Мукачівського району це 100 тисяч 840 осіб. Це 60% населення Мукачівського району. На засіданні також підсумували пророблену роботу із призначення субсидій, допомогу учасникам АТО багатодітним родинам. Було проведено аналіз за три роки щодо збільшення чи зменшення категорій населення, таких як мами-героїні. Було проведено аналіз виплат. Було проведено аналіз виплат соціальної допомоги, такої як субсидія. Таким чином було відслідковано тенденцію зменшення отримувачів, але збільшення самої суми у загальному виплати соціальної допомоги. На завершення зібрання голова районної ради Іван Михайло та тимчасово виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Ілля Токар закликали усіх присутніх до активної співпраці.